Еці Україна. Як зняти тимчасову відпуску, яку ввели на всі українські Еці магазини, портал Еці. Вітаю вас! З вами Прохоровська Світлана. Друзі, дивимося, можливо, ви зараз маєте інтернет, можливо, ви плануєте зараз розпочати працювати на Еці. Ви отримували, як і я, лист від 25 лютого. Що там було важливого? Там було попередження, що ваш магазин знаходиться на паузу. Тобто, це означає, покупці не зможуть передбачити. Або купувати ваші товари, вони отримують автоматичну відповідь на повідомлення та зможуть зареєструватися, щоб отримати повідомлення, коли ви повернетеся. Який ще подарунок Еці зробила нам? На 1 березня, якщо у вас якийсь був Ецібіл, рахунок, які кошти, які ви мали оплатити за еці послуги, то він на 1 березня. Став дорівнювати нулю. Тобто, якщо ви зараз включите свій etsy магазин працювати, то уже після 1 березня рахунок до 15 квітня ми маємо сплачувати за власні кошти. А от до 15 березня той рахунок, який ви мали сплатити, сплатили Etsy. Тобто відмінила цю оплату. Дивимося з вами, як зняти, що, що робити, щоб призупинити паузу свого etsy магазину Потрібно з комп'ютера знайти Shop Manager, Setting Options Vacation Mode і зняти оцю Vacation Mode. Turn it On. ми зараз, там чуть-чуть по-іншому. Я зараз зі свого etsy магазину зайду і запишу вам, як я це роблю. Ось ось цей скрін, запам'ятайте собі. І я під відео обов'язково це все напишу. Друзі, я в своєму еці магазині зайшла з комп'ютера. Зверніть увагу, shop менеджер, а під ним написано Your shop is on vacation. Получається, ваш вас у відпустці на паузі і ось-таки, начебто, перекреслений шоп-менеджер. Ми дивимося, нам потрібно з вами знайти так, що ми з вами шукаємо? Ми шукаємо в shop ми знаходимося, дивимося Settings спускаємося донизу settings, нажимаємо. Потім дивимося options. Options 1 2 3 4, так? Нажимаємо options. Options відкрились. А тепер дивимося до верху options, vacation mode. оця вкладочка нам потрібна. Так? А нажимаємо, нажимаємо, дивіться. Ось у мене було on your shop is on vacation mode. І тут написано ваш магазин а, на канікулах. А тепер я хочу додати off, Так? Вивести, а, зробити, щоб а, свій off, your shop із Active, щоб мій а, а, а цей магазин став активним, почав працювати. Я ставлю сюди синю крапочку, да, переміщаю з одного на інше. А ще є announcement. дивіться, є можливість написати людям тут автоматично, коли. А, Еці ставило на паузу ваш Еці магазин, вони відправляли ось таке сповіщення людям, які, можливо, до цього приходили. Був автореплей, да, автовідповідач. А зараз ми можемо з вами написати, що наш магазин починає працювати. Ну, тобто ваш. Що я написала? Я написала доволі просто: ви можете написати, що ви вважаєте за потрібне. Я написала: привіт, друзі! Мій магазин Еці, How to sell Craft, починає працювати. Щиро дякуємо за допомогу та підтримку України. А, ну, щиро дякую, це вже так Google перевів. І ось я це копіюю цей текст. Він на англійській мові. Я зразу його додаю announcement. Тобто людині може, яка зацікавилась моїм ці магазином, поки він був на паузі. Оце вона побачить, може перейти почитати, що робиться зараз в цей магазині, поцікавитися тим, що є. Дивимося з вами зверху донизу, чи все ми відзначили? Все, в vacation mode ми ставимо тільки. Переміщаємо оцю синю крапочку. У вас було на першому місці, ми ставимо да, Yo-Shop is Active. Потім пишемо новий announcement, який люди отримають. І потім після цього обов'язково нажимаємо слово Save. нажимаємо Your shop is Active. І от вітаю hands up і показує, що вже призупинено. Можна там, наприклад, вже буде подивитися, почитати. Які меседжі у мене були? Буквально через декілька хвилин я змогла відкрити свій Etsy магазин, побачити його, редагувати, є над чим працювати, є що оновлювати. Якщо можете і ви, починайте працювати. Я вірю, що Україна переможе. Перемога ось-ось, вона вже поряд з нами. Весь світ допомагає Україні. Слава Україні! Героям слава!